Вітаю усіх! Сьогодні ми продовжуємо серію передач «Центральна вісь», і в гостях у мене по зуму Марія Воробець. Доброго дня всім! Рада чути. І ми будемо продовжувати відповідати на запитання, які, не знаю, ми от уже третя передача в нас буде відповідне запитання. Ми видаємо відповідь на запитання, там виникають нові запитання, видає ще, то як то кажуть, коли зачепишся за щось, то воно тягне за собою ще і ще. Спочатку нагадаю вам підписатися на наш канал, поставити вподобайку, поширити це відео. І розпочнемо ми з такого нерозглянутого коментаря нашого постійного вже дописувача Нужненка. Він нам пише: «Доброго дня, шановні ведучі, пропоную вам для ознайомлення цей віршик або цей. Сподіваюсь, вони вас чимось зацікавлять. З повагою, Володимир Нужненко». Ми ознайомились з цими віршками, ви самі можете ознайомитися з ними в коментарях до передачі «Центральна вісь 11». Що вам сказати? Якби, да, я розумію, що це було вже давно написано, але в цих віршах, ну, певна стадія є розуміння, духовного розуміння. Але я б сказав, би все змінюється і розуміння змінюється. І того, якби зараз, ну, вони пишуть про те, чим ми зараз і займаємося. Мабуть, і Володимир цим займається, і ми з Марією цим займаємося. Про те, якби і методи змінюються, і рівні змінюються. Якщо раніше, наприклад, треба було брати віник у руки і їм підмітати будинок, то зараз вже є пилососи, і навіть вже є робопилососи, які самі підмітають. Так? І треба ці новітні досягнення і новітні методи використовувати і в житті, і в духовних практиках, я так скажу. Так. Справа в тому, що коли людина стає на духовний шлях, в неї по цьому шляху завжди існують випробування, і вони виходять зсередини людини. Чим глибше людина занурюється в себе, тим більше вона бачить світ різноманітніший, який знаходиться всередині неї, перш за все, тому що вона спочатку пізнає себе. І вона пізнає себе дуже довго. І це крок за кроком. Такі, скажімо так, випробування, які і в Ісуса Христа, і в цьому. Тому що коли людина втілюється на планету Земля, а ефірне поле планети Земля тоді поєднується з ефірним полем людини. Тут виходить, що історія Землі і історія людського існування, вона повинна бути пройдена за втілення, за там кілька втілень і так далі. Тобто поєднання оцього, цих двох полів однозначно відбувається. Де б людина не втілилась, вона поєднується із тим простором. А в великому рахунку вона потім розуміє, що вона це все створила з позиції Бога, скажімо так. Тому що вона і є сама творцем реальності будь-якої, і сама творцем її суть, є творцем всього, що навколо відбувається. І тому, скажімо так, спочатку йде випробування, крок за кроком, а потім вже пізнавання. От чим більше ви, чим міцніше ви стоїте на ногах, а це якраз називається центральна вісь, стоїте на ногах духовних, перш за все, тому що коли людина центрована, вона тоді розуміє, що все, що відбувається, все нормально, все, нема поганого і хорошого. Нема оцих речей, а є єдиний простір, в якому там події. Події, вони виникають завдяки тому, що у вас було в минулому, чи що вас від того, це, ну, така ланцюжок подій, які, ну, ніби виникають через минулий ваш стан. Ось. І тут це шлях. Це шлях, і його, це нормальний шлях пізнавання, це не шлях для осуду себе. Це шлях, в якому треба дякувати, що ви пізнали той чи інший стан реальності. І в будь-якому стані ви є ви. І ніким ви не являєтеся. І як, чим раніше ви проснетеся від того стану будь-якого, тим краща реальність буде відкриватися для вас.
Дякую. Ну, це зрозуміло. От тут ми, можливо, хотілося додати, от нас багато людей не розуміють, що таке виміри і чого ми говоримо, що якби нічого не існує. Я би хотів з цього приводу довести чисто математичні докази цього діла. От всі ви знаєте, що точка – це є ніщо. Вона не має ні об'єму, ні маси, вона не має нічого взагалі, так? Тобто це от точка є така математична, вона нічого ну, немає. Да? І от стоїть точка, це нульовий вимір, її розмір нуль. Нульовий вимір, розумієте, так? Потім наступний у нас є пряма лінія. Вона складається з точок, які також не мають ні об'єму, ні маси, ні товщини, нічого не мають вони, так? Але складається пряма лінія, це один вимір, перший вимір. І будь-яка точка, яка є нульовим виміром, наступний вимір, пряму цю безкінечну, ділить на пополам, так? Тепер візьмемо ну, багато прямих ліній, які собою роблять площину. Площина також не має ні товщини, але вона має площину. Вона має вже дві координати, x і y, і це вже два виміри, як ви розумієте. Але знову ж тут немає ні маси, ні ваги ніякої, ну, не знаю, що ще сказати, оця площина, ні товщини вона не має, нічого, вона тонка-тонка така, да? Складається із точок, із точок, які теж нуль і не мають ні ваги, ні маси, нічого. І тепер дивіться, от третій вимір, це коли ми додаємо багато площин, і тут от з'являється магія, і ми маємо зразу і чашку, яка має і вагу, дивіться, і об'єм, ми можемо потрогати, да? Але вона складається із цих же самих точок, які не мають ні товщини, ні ваги, ні маси, ну нічого не мають. Бачите, із нулів складається оця чашка. І, скажімо, як точка ділить пряму на дві рівні, скажімо, там, частини, так точно, ну, нульовий вимір ділить перший вимір на дві рівні частини, тоді виходить, що пряма ділить на дві рівні частини площину, тобто один перший вимір ділить другий вимір на дві рівні частини. Потім, якщо ми беремо площину вже, так, ну, пряма лінія ділить на площину на дві рівні частини. Потім ми беремо площину, вона ділить третій вимір також на дві рівні частини, розумієте? От, якщо ви це все усвідомили, що це от із нічого складається ця чашка, да, і вам оце нічого, ну, із цих точок, які не мають ні ваги, ні маси, ну, ні смаку, ні запаху, я п'ю каву із неї, зараз смачну із такого, да? То тоді, якщо ви вже це все усвідомили, і це ясно і понятно, то подумайте над тим, що наш третій вимір ділить на четвертий вимір теж на дві рівні частини. І таких от третіх вимірів там, розумієте, да? От щоб ви розуміли своє місце, ну, от свого матеріального тіла, яке знаходиться перед вами, там, мого, там, і вашого, в Всесвіті, розумієте, так? Оце тільки третій вимір, а всього там є вимірів, які там четвертий вимір ділить п'ятий на дві частини, п'ятий, шостий. Ну це все математично доведено, ви можете це все подивитися взагалі. От і тут якраз і дуже добре Анатолій пояснив, тому виник такий вираз «точка сприйняття». Колись давно ще десь писала статті, як це пояснити, точка сприйняття. І саме от наші чакри – це якраз точки проявлення духу, рівень проявлення духу. Тобто є саме найнижча чакра, то вона найбільше обмежує дух, скажімо так. Але вона матеріальна, вона це точка виживання, точка сприйняття. От люди часто знаходяться і в основному цей ментальність Радянського Союзу от була прив'язана до цієї точки, от вони червоними кольорами все позначали. Там оця на Кремлі зірка дотепер червоного кольору, там всі оці такі рівні, скажімо так. Оце все відбувалося на цьому рівні. Потім, значить, друга чакра, вона помаранчева, це вже більше така, це творча чакра, енергія, це змішок кількох кольорів, ну, це досить така, але вона, знову ж таки, є матеріальна. Третя чакра, вона, це маніпура, це вже перехід на духовний рівень. Жовтий кольор, це сонце нашого матеріального світу, скажімо так. От, і тоді вже зелена анахата йде. І це точка проявлення духу. От зелена – це є якраз проявлення, тому що зелений колір – це колір життя, проявлення життя. І от
торсійне поле нашого земного існування для глобального, я маю на увазі, що взагалі все, і духовний світ, і який поєднує всі світи, це якраз є наше серце. Це є колір цього. Це якраз є точка сприйняття, знову ж таки, із центру всесвіту, можна сказати. А далі вже духовні рівні, котрі ну, можна пояснювати, ну, вони є всюди. До речі, цікавий такий, що наступна чакра, вона в нас йде, якби це волошкового кольору, так? От. А, ні, горло ж іде, ну, я забувся. Горло голуба, так. Голуба, да. От дивіться, прикольно, наш прапор голуба і жовта, так? І потім, якщо змішати кольори, утвориться зелений кольор. Це взагалі прикол такий. Так, ну це знання, це наші були знання колись, ми їх якраз несли. І от ви розумієте, що ми несли? Ми несли і цей колір, тому що той то не прапор, то сфера була. Сфера була, в якій, коли ми несли віди в Індію, тому що тут щось відбувало, тут відбувалося знищення абсолютно всієї духовної, ну, таке падіння парадигми духовної на цій території планети. І ми несли в Індії ці віди, це більше 7 тисяч років тому. То от була сфера, в якій, колір голубий входив у жовтий, і жовтий в голубий. Якось так відбувалося. Ну, не в голубий, вірніше. Це був колір синій, переходящий в голубий. Отак от воно. Ну, індіго кольор, який переходить в блакитний. Тут дуже багато смислів. А вони, люди, ну, зараз не розуміють, що це несе цей прапор взагалі. Це якраз є духовний наш рівень. Це космос, який утворює матерію. Так, ну, все-таки, повертаючись трохи назад, то який колір, якщо, наприклад, у нас чакра блакитна зверху, а чакра, скажімо, так, жовта знизу, от, то як повинен виглядати прапор? Чи так, чи навпаки? От бачиш, ми в минулій передачі почали цю розмову якраз на прикладі от, ну, цієї казки. Тут якраз і справа в тому, що цікаво, що той колір переходить той і той в той. Тому що якщо брати з матеріального рівня, то сонце, ну, ніби рахується жовтий колір, який програмує воду. А воду – це в нас основний процент існування життя – це вода. А вода – це є матеріальний ефір, скажімо, у матеріалі. Бо ефір так його не видно, ну, він стоїть по стою ту сторону, якби він тонший. А от матеріалізований ефір це є вода і повітря, можна сказати. Але вода це матеріалізований, тому що ніхто не знає, що таке вода. Це є кристалічна рідина. Ну, з чого вона, як вона утворилася і так далі. От. То це ефіру, так би мовити. Але сонце програмує ефір, це наш прапор. Один, одне значення, тому що програма Ра, ми діти сонця, оце так ніби звучить. Але разом з тим ми і виходимо в космос, сонце наше виходить далі, розумієш? І ми тому являємося діти і космосу. Як діти Ра, ми йдемо далі, вище. Ну так, ще тоді цікаво, у нас от чоловіків позначають блакитним кольором, так, а жінок рожевим, скажімо так. Ну рожевий, це зрозуміло, мабуть, це пов'язано з виживанням, скажімо так. Ні, рожевий – це зелений. А, зелений, дивись, а дивися, чому? Так, начебто чоловіків мали би позначати жовтим кольором взагалі. Ну от. Мали б позначати жовтим, але жовтий він дуже такий… Бо вода, вона жіноча стихія ж, вона… Така от. Ну, бачиш, тут очевидно, все-таки, якби вони вважають чоловіків, ну, дуже довго вважали чоловічу енергію більш духовнішою. Завжди. Ну, це було так. Тому що, але тут ми маємо в нашій природі, ми маємо дві, якби, оці половинки. У кожної людини є і жіноча енергія, і чоловічі. Тому ми народжуємося в одному житті чоловіками, в іншому жінками і так далі. Ось. І в нас нема, ну, скажімо так, Бога наш, того, що в нас всередині, немає роду. Ні чоловічого, ні жіночого. Ми є і те одночасно. Тобто трошки такий перекос, або в один бік, або в інший. Так? Ми проявляємося так, тому що для того, щоб пізнати різні сторони існування,
ми проявляємося і в жіночому тілі, і в чоловічому. Але наша духовна сутність, вона неділима, вона неподільна, вона є вічна, і вона, от вона якраз керує нашим існуванням. Але коли ми її не чуємо, а от чуємо оцей інтелект, який запрограмували у нас, що той, то, те, то, ну, наша наука, школа і так далі, то от якраз це спотворює оцю реальність, котра, скажімо, закладена в нас з духовної, ну, з нашої духовної сторони, яка і є справжньою реальністю. Наступне запитання у нас буде від нашої також постійної дописувачки Мірі Арджент. А може Всесвіт нам послав, як пророка Шевченка, сковороду, щоб привести до тями народ? Це зараз робите і ви. Адже, як ви кажете, Абсолют дав нам душу, щоб ми її берегли та накопичили знання і безмежну любов. І для цього нам не потрібно вступати в якусь релігійну секту. Мабуть, для цього індійцям Всесвіт послав Шиву, китайцям Будду, євреям Ісуса, щоб схаменути їх проповідувати любов до ближнього. Натомість євреї розіп'яли свого проповідника і хитро придумали християнство для таких, як ми, щоб молилися за їхнє процвітання. І вже тисячоліттями промивають мізки цим християнством. Зробили звільних людей рабів Божих, зразу народжених з гріхами, котрі потрібно відмолювати в церквах, однак ніколи ви їх не відмолите, бо раби Божі щохвилини грішники. Наче то стерли з пам'яті істину, що всі ми діти Творця, всі ми частинка Всесвіту і маємо жити в гармонії з ним. От, ну це, скажімо, таке, ну, начебто гарне запитання, але знову ж тут виявляється, що якби ми ділимо одне ціле навпіл. От дивіться, от, ну, навіть, ну, ви вважаєте, що християнство погане. Ну і не християнство, а буддизм і, скажімо, ці всі новітні релігії, які ми знаємо, про які ми говорили в попередніх передачах там, наших навіть співвітчизників, як то кажуть. Я не хочу зараз тут називати ці речі, бо щось народ дуже на них ображається. І ситуація в цьому, що вони всі однакові, да? Розумієте? От скажіть, от як відібрати розумну людину, яка прагне чогось нового? От дивіться, от, наприклад, от сидить Бог, і хто готовий, підходьте до мене. Одразу вистрілиться 7 мільярдів людей до нього в чергу, і він з кожним буде розмовляти, так би мовити, вибираючи, хто вже готовий сприйняти те, що він хоче дати. Для цього якраз і влаштована на землі оця система, скажімо, сит, які відбирають тих, хто ще не готовий. От є люди, які залишились на якомусь григоріальному рівні, їм там комфортно і сухо. І вони там, якби, на тому рівні отримують ці пояснення про основу буття. Якщо, наприклад, їх забрати зараз кудись, ну, зараз забрати їх кудись в якісь вищі там духовні школи, то вони там нічого не зрозуміють. Скажуть, якісь придурки говорять. І завжди скажемо, що оцих от духовних вчителів більшістю мірою вони потрапляли в психіатричні лікарні, щоб вони не виокремлювались на тлі оцих от так званих пересічних людей. Розумієте? І тому, щоб оце от, скажімо, толпу оцих от пересічних людей стримувати на різних рівнях, щоб вони не хлинули всі одразу до великого знання, до якого вони, ну, чисто будуть якби чергу створювати там, де її не потрібно створювати, розумієте? Коли людина готова, вона полишає сама і християнство, і буддизм полишає, і решту релігії, вона ніколи не каже. Наприклад, той же самий Христос не говорив, що він християнин, і Будда не говорив, що він буддизм започаткував там, чи ще щось таке. От він просто, ну, вчив людей жити, показував власним прикладом, як можна вийти з якоїсь там, ну, з матриці з цієї, от з цієї матриці, про яку ми говорили, яка є ніщо. От і ця кава є ніщо, але ми п'ємо і насолоджуємося смаком. Так точно ми насолоджуємося смаком гри у цій матриці. Розумієте? І от, в принципі, говорить, що це така погана релігія християнства, вона не погана і не хороша, вона просто така, як є, і вона утримує частку людей, які не готові ще піти далі. Ну, не готові. Ну, це якби ми маємо, що маємо. Ми їм розказуємо. І від того, що ми будемо наполегливо їм це розтлумачувати, що ми будемо їх там обзивати, як дехто називає, юдохристияни, там, ще може там, ну, і погірше якось, да? Ну, від цього що? Вони прокинуться? Вони просто зненавидять вас і ще раз залишаться там же надовше ще. Розумієте? Тому їх треба там ніяк чіпати. Якщо він питає, треба пояснити. Якщо не питає, то не треба лізти зі своїми поясненнями. Хай наїстя християнство, наїстя там інших якихось, про які я казав в попередніх передачах, практик, да? Ну, людина якоюсь практикою займається, в неї є там лідер духовний, якого ми тут знаємо, да? От, і вони там весь час проводять семінари, все решта, і коли в неї якась проблема трапляється, чогось вона звертається не до того лідера, а звертається сюди і каже, можете мені її допомогти вирішити?
Ну, то ти ж віриш тому лідеру, йди до нього і кажи, вирішу мою проблему. Може, я прочитаю 25 раз цифронов, звуконов, і вона зникне? Давайте, пробуйте. Розумієте, да? От. Ну, насправді, релігії, вони дійсно, вони виникали як результат рівня свідомості людей. Це однозначно і зрозуміло, тому що, очевидно, їм на тому рівні такому якомусь низькому, дикому і так далі, їм підійшли певні там ці релігії для того, щоб втримувати їх від вбивств, там, від чогось там, ну, там, не вбий, не і так далі. Ми знаємо, що частка не дуже сприймається мозком, але тим не менше вона, ну, з одні, скажімо, священники, як ми знаємо, це дійсно духовні люди, котрі виходили із цього християнства і далі йшли, оце ми беремо композитора Вівальді. Він йшов на службу, і в нього відкривався канал, і він чув музику, він зупиняв службу і йшов записувати музику. І весь народ злобився через те, що він ішов записувати музику, розумієте? Вони його таким чином, ну там, спочатку, потім вже не признавали. Ну, це в нього дуже важкий також шлях був, тому що в нього був відкритий духовний канал, і він чув божественні звуки, котрі йшли з духовного світу, розумієте? Ось, і тут йому не перешкоджало ніщо, тому що він вийшов на інший рівень сприйняття. І так само, ну, той же воїнос Єсенецький, котрий сліпий був, ну, він пішов в церкву, щоб ніби зберегти духовність на початку 20-го сторіччя, але разом з тим він вийшов за межі цих всіх понять, ну, їхніх обрядів і так далі, і він пішов вище, що він осліп вже в кінці життя. Сліпий чоловік орієнтувався в просторі абсолютно, ну, все. Вони дивились, в нього очі не бачили, а він абсолютно все робив, ну куди б він не попав. Не тільки в себе вдома, де він знав, де що стоїть, а всюди. Тобто він бачив внутрішнім зором. От, і він вийшов далеко вище цієї програми релігійної, яка обмежує сприйняття. Обмежує сприйняття однозначно. Тому що будь-яка релігія, вона спочатку ніби показує, ну, це, але разом з тим візьмеш Біблію, і ти розумієш, що там Ісус Христос, коли вже людина сприймає духовні наставлення, то він розуміє, що там він мав на увазі гірчичне зерно, що він мав на увазі тоді? Це вже атом, це вже силу атома. Там. Якщо ти повіриш в себе, то ти і ту гору посунеш, і так далі. Це він говорив це прямо, просто його не сприймали. Це вклали ніби якісь там кілька з його слів у ту Біблію, і все, ну, все рівно там неправильно. Ну, якби не те, що неправильно, а неправильно написано тільки через те, що люди неправильно розуміли це. І все. Людина, котра вже стає на духовний шлях, вона задає запитання, що вона тут робить і що вона може зробити. Щоб світ став краще. Навіщо я тут? Навіщо? Навіщо я тут? І чому спочатку йде питання, чому все так не влаштовано, як повинно, як здавалось би, повинно бути? А потім же йде якраз розуміння того, що тобі для тебе зроблено цей вимір так, щоб ти вийшов з будь-яких обставин. І жив у будь-яких обставинах щасливо. Спочатку прийняв ці обставини, відчув у будь-якій ситуації щастя і радість, а це вже центрування називається. Це є центральна вість. Коли щоб навколо тебе не відбувалося, ти знаходишся за межами того відбування. Ти сприймаєш це як досвід, як щось таке, спочатку існуюче для твого досвіду, а потім не існуюче взагалі. Ось, і воно тоді тебе наповнює іншим існуванням, в якому ти вже розчиняєшся як істина, а далі вже все відбувається, стає, парадигма міняється, і матеріально світ. Ну, так, да, зрозуміло. От тут би хотілося ще додати, що
Ну, ми тут якби космічний спецназ, в такій космічній школі виживання. Хто пройшов цю школу, як сказати, то вже він вийде з будь-яких обставин, і потім він зможе там в якихось, можливо, інших ситуаціях застосувати цей досвід. Ну, на саме висок... Земля. Саме так? Земля. Так, саме планета Земля. Оце якраз є дуже таке непросте, тому що людина починає чомусь сприймати себе як, ну, ну, з різних позицій, але дуже-дуже далеко від єдності. Спочатку сприймає себе. Дуже далеко від єдності. І, бо тому що програма всього цього існування на Землі, вона з точки матеріального існування викладається. І тому, якби, а не єдності матерії з духом, а не позиції того, що дух творить матерію. І тому це все перевернуте сприйняття, воно не допускає людину до себе, до істини. І все. Ну, ми говорили про перевернуті слова, про перевернуті поняття, перевернуте сприйняття, і того ми бачимо нереальні речі, скажімо. Да? Ну, так, нереальні, так. Да. Тому вони для нас спотворені, і вони дуже важко сприймаються, тому психіка... психоемоційне поле, воно дуже таке болюче, тіло болю і так далі виникає, і тому... Ну, так. Да. Коли, і коли з'являється, як колись сказали, світло в кінці тунеля, людина бачить, то вона знаходиться, очевидно, десь там глибоко в дупі, да? І видно те світло в кінці тунелю. Вибачайте, мені, до речі, тут закидають, що я такі якісь, ну, порівняння, можливо, навіть на грані абсентної лексики вживаю. Але, ну, по-іншому не доходить до людей. Вже 100 раз по-різному пояснювали, різні проповідники ходили, різне розказували, от, але якось не доходить. Тому доводиться, можливо, якимись більш жорсткими способами це доносить. Хоча, можливо, декого це ображає, значить, ну, на правду ображатися не можна, а на неправду недостойно навіть увагу звертати. Так? Тому, коли вас це ображає, то дивіться, що там у вас всередині робиться. І продовжуючи запитання, у нас тут Марія Дем'янчик написала: скажіть, будь ласка, то коли народився Ісус і для кого він прийшов? Є відповідь на це запитання, але будуть закидати різні ці, тому точної дати не скажу. Але для кого, для чого? Тут, розумієте, ну, там дивись. У Біблії навіть відповідь є. Наприклад, Євангеліє від Матвея 15, вірш 24. У відповідь він мовив: я посланий лише до заблудлих овець народу ізраїльського. Читайте, там вже написано було. Якось так, чи скільки-то там, 144 там. Ну, це Біблія пише. Да, так, навіть так написано, що він прийшов туди до тих самих, ну, якби, спасати їх, да, бо вони там, ну, там написано навіть, чого він прийшов. Але взагалі-то, ну, дивіться, є такий, ну, колишній, вже він знаходиться в інших вимірах, Лівашов і його дружина Лівашова Світлана достатньо гарно описувала вона про катарів, які після того, як він пішов з іудеїв, да, з іудеї, от продовжили оцю, якби, нести їхню релігію катарську. Хоча вона зараз називається начебто християнством, але це було не християни, там і жінки були у них священниками і ще щось, так? Саме жито, ну, жито, о, як я сказати, життя, ну, достатньо добре проявляється в цьому фільмі, який я згадував, «Майстер і Маргарита», там, на прикладі Єшуа Булгакова. Подивіться так цей серіал, там, про нього ця лінія достатньо там розширена. Або почитайте книгу, там навіть вібрація йде з того часу. Тому що він був ченнелером, хорошим контактером. Михайло Булгаков, насправді, виходив на рівень контактерства, коли він впадав у різні стани свідомості, а це робив і Гоголь. Це всім відомо. Людина духовна, вона медитує. Ну, що вона використовує для медитації, це вже їхні шляхи там досягнення певного стану для того, щоб принести. Тому що коли Михайло Булгаков почав торкатися оцих станів, в яких йшла контактерська інформація і енергія, він почав писати ці твори. Тому що він зрозумів, що професія лікар – це... У нього дуже обмежено. І він почав пізнавати тонші плани. Це дуже серйозна робота, така пішла в нього. Ось. І дуже хороша робота. Ось. І тут, значить, він дійсно це описав дуже добре, цей вимір, ну, цей час, навіть енергія є цього часу, в цьому, саме в цьому творі. Але тут
існування Ісуса на землі, це не перше і не десяте, тому що ну, для того, щоб на землі було таке життя, яке воно зараз з такими людьми, там, з такою ну, цивілізацією, котра розвивається, ну, вона відбувала і падіння, і розвитки, то ну, спочатку планета вона створюється, а потім вже на неї поселяють люди, але створюють її теж з тонкого плану. Ну, і ми брали саме оці земляни, ну, там, ті чи інші, в цьому участь. І ми приходили на цю землю неодноразово із інших цивілізацій і створювали оце людське тіло, яке існує зараз, також ми, ну, скажімо, це. І серед таких створювачів земного тіла і природи існування на землі була і та душа, котра зараз називається Ісус. І вона з певної планети, і є така планета і так далі. Ну, тобто там, ну, як його народження, навіть те, що він народився, то він народився від матері Марії, не від Йосипа, а від того, ну, з іншої планети, ну, скажімо, сутності. От. І це вже стає загальнодоступною інформацією. От, і, але це дуже високий рівень духовний, це, який не паде. Скажімо, воно, як знаєте, коли ти знаходишся у дусі, тобто сприймаєш з позиції духу, то вже, ну, скажімо, нема такого коливання, падіння, існування. І тому в такому стані людина вже керує своїм тілом, своїм фізичним існуванням, і вона тоді починає продовжувати свого віку. І тому, якби, цей Ісус, він зробив своє тіло здоровим після розп'яття. Ну, скажімо, ну, так. Трошки змінив ДНК. Ну, не те, що змінив ДНК, а коли відбувається просвітлення, поєднання із духом своїм, а потім із духом загально, ну, тобто духом єдності всього, тоді відбувається зміна матеріального плану біологічного тіла. І для цього, скажімо так, народився цей Ісус, скажімо так, можна сказати так, щоб змінити оцю парадігму існування в матеріальному плані як сприйняття, бо люди думають, що це матеріальний незмінний пласт існування. А от сприйняття от саме того Ісуса, Будди і Леонардо да Вінчі, і там багатьох людей, котрі несли інформацію про дух, Блез Паскаль і так далі, то вони і алхіміків багато, і було таких алхіміка Грипа, і ну, це їх не перелічити зараз на пальцях. Це люди, котрі несли інформацію про те, що люди неправильно сприймають матерію землі, а що вони набагато вільніші, як дух. Ну, да, ви пам'ятаєте, раніше зазнання, навіть прості там, що сонце не стоїть, не навколо землі крутиться, а навпаки, то за це спалювали на вогні. І взагалі там, якби вони винищували знання, ну, то, що бачать, такі темні віки були, коли всіх грамотних людей намагалися знищити. От. Ну, і плавно перейдемо до наступного запитання. У нас Наталка Полтавка пише: дуже вдячна вам за відповіді. А ще з вами я зрозуміла теж дещо. Наприклад, я про вас нічого не знала і не чула. Та одного чудового дня включила інтернет, і ваше новорічне відео включається саме. Я дивлюся спочатку на світло, яке йде від пані Марії. Потім читаю, що ця людина просвітлена, подивилась відео до кінця. Потім другий передивилась. Я все хотіла зрозуміти, звідки ці люди знають про мене. Потім я подумала, що це можливості сьогоднішніх досягнень техніки. А сьогодні я зрозуміла, що це мій духовний учитель так підстроїв. Правильно я зрозуміла? Ну, що ж, Катя, ну якби духовних учителів тут немає у вас, а всі те, що називають ангели-охоронці, це ваші помічники. Якби то теж ви, але ви самі собі тут допомагаєте. І вони завжди подають знаки в таких от випадках, скажімо, коли треба якісь там прийняти рішення моментальні чи ще щось. Просто багато людей їх не бачать. Вони, ну, працюють завжди. От. Це нічого спільного з християнством немає взагалі, але тут така ситуація, що якби не вони вищі нас, а ми вищі них, і вони наші помічники.
І того вони намагаються нам допомогти. І все, що ми їм говоримо, вони намагаються виконати. Але просто ви подумайте, про що ви думаєте і про що ви говорите їм. І вони не розуміють, говорять, що він хоче, щоб у нього тут нещастя було, щоб ще щось. І вони записують і говорять, ну, сказав, будемо робити. Розумієте? Тобто це налаштовуватись на позитивний лад. Так. Тут вона просто вже настільки... Вона, ця людина взагалі цікава дуже, і тут збирається в центральній вісі цікава команда. Вона вже просто, якщо вона зупинила свій погляд, мало того, що вона знайшла це відео виникло перед нею, як дійсно допомога всього, її всього простору, і наставників, і так далі. А ще й вона зупинила увагу на цьому відео і відчула енергію. А це вже рівень сприйняття. Це вже дякую вам, що ви доєдналися. Там так вже це вже центральна вісь, в якій є просто своїм сприйняттям люди допомагають цьому світу стати краще. Просто своєю високою вібрацією. Просто поглядом на цей світ з позиції радості, добра, побажання добра ближньому. І а потім вже йде далі робота духовна, так. Але школа «Центральна вісь» – це перш за все не бажання поставити людину саму в цю «Центральну вісь», якій вона сама знаходить відповіді на будь-які запитання і сама керує своїм всесвітом. І тільки так. Це не є зосередження уваги на вчителю, на там, комусь там, будь-кому, а це якраз і абсолютне прийняття себе як духу. Ну, а далі вже так. Ну, зрозуміло. Ще хочеться нагадати деяким нашим новим членам нашої групи, що ми писали раніше, що потрібно, коли ви потрапляєте в цю групу, представитися, а коротко описати там свій життєвий шлях, життєвий досвід для того, щоб інші учасники могли з вами, ну, спілкуватися і знати, що у вас там знаходить щось спільне, так? Це перше. І друге, що хотілося б ще сказати, що от там багато в нас є таких, ну не багато, а є дехто, хто на аватарку поставив якийсь там пам'ятник, чи квіточку, чи ще щось там, і зовсім пустий профіль, дивіться, ну, якщо ви ховаєтесь за пам'ятником, то це означає, що ви там чогось чи боїтеся, чи не сприймаєте, це свідчить про невідкритість. А в невідкриту посудину важко щось налити, так, ви розумієте? І тому, от, дивіться, я от перед вами, можете подивитися мій профіль, подивіться мій номер телефона, в мене в профіль на Фейсбуці, так? Коли ви напишете мені, я завжди відповідаю. Чого? Тому що я хочу дати чисту енергію. Я міг би одягнути якусь там маску, чи ще щось, і виступати з вами там перед маскою, для того, щоб ви там десь слухали, ну, або взагалі одним голосом, ще й зміненим. Тоді інформація спотворюється і не доходить до людини. Так що ви робіть свій вибір самі, ну, я би... Ну, на вашому місці відкрився і для знань, і для людей, і для всього. Тому що закритий, як то кажуть, посудину не потрапляє нічого. І не виходить з неї нічого. А це призводить до чого? Якщо посудину, наприклад, навіть щось хороше налить, і воно постоїть там рік чи два, то воно псується. І нічого з цього хорошого не виникає. Розумієте? І далі у нас тут є таке запитання від Світлани. Я бачила Бога, на той час я так думала, це вона розказує про сон. До нього, Бога, мене повів мій свекор, тато, на другий день після похорон. Він прийшов до нас в кімнату вночі і в сні каже до мене, ходи зі мною. Він міцно взяв мене за руку і ми полетіли чорним тунелем з шаленою швидкістю. Я міцно трималася за його велику долоню. А коли закінчився тунель, ми опинилися на зеленому лузі із квітами і кущами. Природа така, що написати, кольори більш-менш насичені, ніж земні. І спереду я побачила великий трон, на якому сиділа постать людини, але обернута спиною. І тут, як на диску, пробігло все моє життя 25 років. Я сказала, Боже, в мене маленькі діти, і я вагітна. Тут голос трону сказав, ще не пора, повертайся до дітей, повертайся вже сама. Більше цього не повторилося. І свекар ніколи за 30 років мені не снився. А ці насичені фарби, той трон і той чоловік, якого я бачила, тільки зі спини, з сивим волоссям, я досі пам'ятаю. Будь ласка, Марія, скажіть свою мудру думку. І ви, Анатолій, також. Дякую. Ну що, треба прокоментувати це. Це не сон. Насправді всі наші астральні виходи, ну, тіло,
Тобто наша духовна частина ніколи не відпочиває. Тіло відпочиває, тому що воно стомлюється і так далі. В фізичному, в біологічному житті, ну, на планеті Земля. А духовна наша частина, вона ніколи не відпочиває, вона завжди в роботі, в тій чи іншій, на якій вібрації знаходиться людина. І тут людина вийшла, і цей ваш векор в даному випадку, і він був з того рівня, якщо брати ваше сприйняття, де, скажімо, звідки ви втілились. І тут, значить, ви пішли по цьому коридору реальності. Він як ваш, ну, скажімо, помічник. Він, до речі, інколи люди зустрічаються і не знають, що вони, по-перше, з одного рівня духовного, і тому їм комфортно разом. По-друге, вони виконують разом, існуючи, вони виконують певну задачу, завдання. Оце як казка про Машу і Вітю. Де один знає більше одне, а другий знає більше друге. І вони разом йдуть по житті і підказують один одному таким чином. Тому що дуже важко на планетарному, на земному рівні побачити загальну картину. От. І в даному випадку вам йшла інформація про те, ну, показався вам цей рівень. І тут ваше сприйняття, тільки ваше сприйняття, будує саме оцей план. Астральний план і якби духовний план. От на духовному рівні, там, звідки ви втілились, він малюється лише вашим внутрішнім, вашому внутрішньому резонансу зі світом. Тобто ви сприймаєте матерію саме з такого рівня духовного, з такими яскравими кольорами. Розумієте? І ваш цей світ, він набагато багатший, ніж той, що ви спостерігаєте на земному плані. І тому вам Бог, а як ми знаємо, що та точка, яка творить все, вона всюди і може бути. Вона не, ну, наприклад, людина з певного там рівня, бо то є рівнів багато, я не буду називати ці числа, це ми поговоримо в школі. От. З певного духовного рівня вона не може піднятися вище, вона може опуститися, щоб допомогти ближньому з нижчого рівня, а піднятися їй треба розвиватися, щоб піднятися. От. А от Богу, так би мовити, можна опуститися на будь-який рівень. І він ніби там, це не є, розумієте, це ваша уява про Бога. Це ваша уява про Бога, тому що Бог у нас всередині у всіх. Це точка, яка нас породила. І ми, як духовна, бо як духовне існування є Бог. Перш за все, спочатку ми є Бог, потім є вище наше Я, допускаємо, а потім вже є існування матеріальне. І ми із позиції, ми є Бог. Ми нагадуємо, нам уявляється це як вища мудрість. І тому у вас трон, як ідея, образ трону, як володіння, як вищий стан. Тому ви уявляєте це так. І це вам так, він та вам так він, це був, це не він. Тому що це не можна назвати він, вона, воно. Нічим не можна назвати. Це є точка творіння. Це є то світло, яке породжує все. Воно знаходиться у вас в серці. А для вас, для коли йде втілення, а втілення йде пониження вібрацій, для того, щоб створилась матерія. І воно в вашій уяві виникло так. Показалось таким образом. І все. Але він сказав, що от ви значить, скажімо, ви дуже висока суть, знову ж таки вам нагадали, що ви от з цього рівня такого красивого і так далі, з Богом разом, але ви просто, ну, забуваєте про це. І цей ваш хороша людина, вона вам нагадала про це. І все. Потім далі вона не сниться. Вона не приходить до вас, в астральний світ. Тому що вона вам сказала все цим сном. Ну, і тут ще хотілося б уточнити, що взагалі-то світ сприймається завжди на рівні розвитку. Ну, маємо це на увазі духовний світ.
От, наприклад, якщо би, от ми зараз знаємо, що у нас є там мобільні телефони, комп'ютери, все таке решта. Якщо цей мобільний телефон ми б вказали комусь би 300 років тому, він би сказав, що у нього чарівне дзеркальце є, яке говорить там і показує щось, і розказує. Да? От точно так, от за ви сприймали, от ваш рівень був такий, що Бог має сидіти на троні, і от він вам таким показався взагалі. Ну, от ми знаємо там, що алкоголіки, наприклад, у них трохи інший рівень, і вони бачать всяких чертів там, тому що вони знаходяться на такому рівні, де ці чорти знаходяться. Розумієте, всяких там зелених чоловічків і решту таких речей. І це називається, що ви сприймаєте те, чим ви, ну, резонуєте. І, ну, Самсон свідчить, ясно, що якщо ви побачили, ну, хоч в такому навіть вигляді, бо то було ваше уявлення про нього тоді, от, ну, на дуже високому рівні. Тому тут треба підтримувати це і йти далі розвивати. Іти далі, так. Іти далі. Якщо ми вже зачепили тему снів, то тут ще є сон Наталки Полтавки у нас. Мені було років 20, я була студентка, що приїхала до батьків на вихідні у рідне село. І мені там приснився неймовірний сон, який ніхто не зміг розгадати чи трактувати. Сниться, що я стою у нас в селі біля річки весною. Річка розвелась, та жінки повиходили полоскати білизну. А другі пораються і т.д., як в селі. Я дивлюся на небо, яке стало глибшим, чим завжди. І бачу там Бога, величезно, неймовірно привабливого своєю мудрістю. Я оглядаюсь на односельчан, щоб поділитися враженнями від події. Та усі зайняті сільськими справами. Ніхто на небо очі не підіймає. На якийсь час Бог зникає, а потім з'являється знову і починає йти з неба на землю. Підходить досить близько, та ніхто його, крім мене, не звертає, та ніхто на нього, крім мене, не звертає уваги. І він починає вертатися на небо. А мені телепортується така інформація. Бог приходив ради мене, вернеться в третій раз, і я народжу Божого Сина, який спасе сучасний світ. І я починаю думати, то чого ж саме я? Я далеко не ідеальна, а тому слово погане сказала, а другому різко відповіла і просинаюсь. От такий сон цікавий тут іде. Бачите, знову про Бога. Ну, що сказати? От, ну, я ще відірвусь трошки, да? Нагадаю, я колись вже розказував це, що коли людина отримує там якесь яснобачення чи ще щось, якісь там, скажімо, ну, властивості надприродні, да? Вона думає, що вона стала дуже духовною і планує, що вона побачить себе там в духовному світі старець з посохом сивобороди, там, чи жінка якась з зіркою на лобі, там, вона йде там біля неї. А взагалі-то вона виявляється, бачить себе як ото у фільмі «Матриця», коли він там, ну, прокинувся у ванні з присосками, де він ото в якійсь слизі лежить, розумієте? І з цього треба тобі дали цей, ну, яснобачення для того, щоб ти побачив, куди тобі там рухатись треба, що треба від себе відірвати і відпустити. І де шлях твій, розумієте, да? А не для того, що ти тільки отримав яснобачення, ти вже став духовний. Це ніякий не духовний. Да? Але тепер, повертаючись до снів, ну, це Марія, мабуть, скаже. Да? Ну, дивіться, тут знову ж таки, воно вам йде інформація про те, що третій раз, три рази, це тричі нагадування вам про певне народження дитини, ну, це, ну, дитина в буквальному сенсі, вона дає вам дуже великий поштовх, будь-яке народження для матері духовної, а у вас є духов, ну, ви є людина, ну, скажімо так, котра сприймає духовний світ, от, то у вас іде інформація про те, що ця дитина, ну, скажімо, народження дітей вам дає дуже великий духовний розвиток. І ви завдяки, от, як матір, завдяки дітям, ви отримуєте певну енергоінформацію. Ну, разом ви, якщо народжуєте, ви разом розвиваєтесь. Тому що там через вас приходять душі високого рівня, і тому що ви, як душа, котра певного рівня високого свідомості. Тому цей сон, він тут і річка, в якій полощуть люди свої, не, ну, свої недосконалості. Потім це дуже хороший сон. Це не сон, а це астральний світ, в який ви попали і отримали дуже велику глобальну інформацію. Це знову ж таки ефірний план. Тому що коли небо ніби як вгинається, стає глибшим і так далі, це ваш ефірний рівень існування. Ви можете трошки більше, ніж ви собі уявляєте. І тому ви якби зайнялись гомеопатією, а це пізнання природи. А природа, вона, як ми говорили в минулій передачі, вона дуже має багато можливостей. І ви разом з цим, ви навіть
якщо б ви навіть, ну, ви лікуєте своїх дітей, і це у вас вдало виходить, тому що ви знаєте, не те, що знаєте, ви відкриваєте цю природу, тому що людина, котра інколи варить чай, ну, там, готує і каже, мені оце листя не допомогло. А не допомогло, тому що вона не резонує разом з цією травинкою, рослинкою і так далі. А ви тут вже якби більш в єдності живете, розумієте? І вас, от ви навіть народили дітей, і ви їм допомагаєте фізично бути цілими разом з природою. Ви вже існуєте зовсім як в єдності, так би мовити, ну, більше в єдності. І тому якби от цей третій раз, це знову ж таки говорить про вашу сходинку до єдності. І от цих дітей, котрі рятують світ на своєму рівні, вони дають кожне народження, воно, якщо людина розвивається, а ви їй допомагаєте розвиватися цій людині, то вони разом, вони роблять енергетичне поле таке. Вони якби дійсно піднімають вібрацію не тільки свою, а землі навколо себе. І тут вам ця розмова, цей астральний показ показує, що ви можете собою, своїм сприйняттям розвивати. А те, що ви там гавкнули на якось підвищили тона, тут, звичайно, що ваша реакція, її треба виправляти, і з нею треба працювати, але якщо ви всередині себе залишаєтесь спокійним, а треба було прореагувати різко в даній ситуації, то це нормально. Ну, інколи ми знаємо навіть, що Ісус Христос ганяв палками в храмі торгівців. Да? Тут нічого такого немає. Це, ну, природня, скажімо, така, ну, людська реакція, можливо, навіть не тільки людська, того, що по-іншому людина не зрозуміє. Іноді треба навіть матюка вжити, да? Щоб там хтось, якийсь солдат, терміново стрибнув в окоп. Бо поки ти будеш йому пояснювати, там, пан солдат, будь ласка, відійдіть, бо снайпер на вас цілиться, а то його вб'ють уже. Розумієте? Вона скаже, твою мать, бистро сюди. Розумієте? І того тут нічого такого немає. Ви йому з життя спасли таким чином, рятували. Да? Але все. Головне всередині тримати баланс. Так. І ще хотілося б нагадати, от дивіться, стосовно того, що ви там якось, ну, себе трохи прималюєте, ну, свої там, ну, якби, ну, якось почуття провини, чи ще чогось, може, я недостойна там, чи ще щось. Ну, у нас взагалі сам статевий акт, якби, він вважається чимось брудним таким, якби. І це для чого, ну, зроблено, введено це сюди. Ми знаємо, що ми вже це якось обговорювали, от ще коли там, давно десь уже, що момент статевого акту, момент запліднення, ну, відбувається спалах, який викликаний, скажімо, ну, емоціями батьків. І якщо батько там чи мати вважає, що це вона творить якесь неподобство, чи ще, що цей спалах буде не такий інтенсивний, і таким чином притягнеться сюди така душа, яка відповідає рівню цих енергій. Тобто це зроблено для того, щоб втілювались душі більш низьких вібрацій. Того ви себе там не применшите, тут нічого гріховного в цьому немає, якщо ви, ну, скажем, а і нічого такого немає в тому, що ви там когось обізвали. Я часто називаю різних, ну, я, звісно, не кажу, що я такий вже духовний тут, але можу таке слово вжити, ну, а як його по-іншому цим людям сказати? Воно не доходить до них по-іншому. І тепер ми перейдемо до наступного запитання. Нам тут пише Савчук, він уже давно пише, якось ми до нього, ну, залишають ці запитання завжди на кінець якось, от, і якось не можу, ну, до них дійти весь час. Вибачаюсь. От, ну, він тут експериментує з енергіями зараз якраз. Це, ну, у кожного є стадії різні там духовного розвитку. В мене самого такі були, коли хотілося ці енергії відчути. І зараз навіть приємно їх відчути на духовному, не на духовному, на тілесному плані, коли вони через тебе проходять, коли ти підходиш до якогось місця сили, чи, скажімо, там, ну, до якихось таких місць, де, наприклад, було багато там загибель якась масова, там теж є енергії, вони там іншого гатунку, їх теж відчуваєш, якби, от особливо там Печерська лавра, там, де цих накопали монахів кучу, щоб закрити місце сили. Вони, ну, ми знаємо, що місця сили у нас багато є, і древніх, і щоб вони менш інтенсивно працювали, вони тут закапують людей різних, там, трупів, шматки м'яса. І він нам пише, я відчуваю, що енергія генерується приблизно в районі серця і повиває ніби
поток пряжі коконом і тіло, і простір навколо. І ще ніби неретична поповина міцним безперервним зв'язком єднає з абсолютом. Але ця поповина не просто пов'язана з абсолютом, а якось наче я знаходжуся в цьому власному неретичному коконі, і як поплавець або буйок пливу в енергетичному океані, котрим є абсолют. Розумію, що це моє бачення енергії може відрізнятися від сприйняття інших, тому буду вдячний, якщо прокоментуєте. Справа в тому, що абсолют не є енергія. Це перш за все. Енергія – це вже матеріальний план, проявлення абсолюту. Це, абсолют є і енергія, і всякі, все. Тобто дух не є енергією. Це треба зрозуміти. Енергія – це вже якби матеріальне проявлення, звук, світло. Це все є енергією. Це і вібрації. Вібрації є енергія, тому що вібрує, значить, енергетично діє. І це вже проявлення, якби, плану. Це вже проявлений план, тобто Всесвіт, який складається із ментального, спочатку каузального причина, ментального, астрального, і це все, ну, якби, знаходиться в ефірному плані, ці всі тонкі світи. І далі проявлений фізичний план, який насправді і є планом і астральним, і ментальним, і цей, і духовним. Воно все поєднано в одному, але воно просто проявлене. Без цього проявленого світу нема існування. Ну, тобто ви не відчуєте, ну, тобто, як вам сказати, досвід духу відбувається тільки в матеріальному існуванні. Досвід духу. Ось, і це, от цей, що ви відчули такий план, це є чисто якби ефірне відчуття вашого існування. Це от ніби океан, тут океан абсолюту і так далі. Насправді це не океан. Ну, взагалі то існування це океан енергії, це ви правильно кажете. Але це все не є ще духовний світ. Ви ще себе відчуваєте в, ну, якби, в матеріальному світі, в ефірному. Оце, що ви описали, це ваше ефірне існування. І тому, якби, от, ну, це оце енергія і так далі. Енергія, вона якби є в атомі. Атом взагалі виник з енергії, але ця енергія, це торсійне поле, про яке ми говоримо. Це і є якраз прояв вашого ментального якби, світу. Ну, так як Анатолій казав думки, але це не є. Тобто, розумієте, от, ваше існування саме на матеріальному плані виникає із цього якраз торційного поля. І тут проявляються різні енергії. І ці різні рівні енергії, вони будують план. І тому от в минулих передачах говорила, що гравітація – це є час. Час є гравітація. Тому що ну, от наша Земля знаходиться на певному, якщо говорити на ментальному плані, відстані від Бога. Якщо так говорити, і це якраз і є час в космосі, який проявляється. І тому він, від, наприклад, космос міряється часом, а не простором. Ну, якби, міряється часом. От ви розумієте, що таке, що там говорять, зірка та знаходиться в такому часі від того. А насправді, якщо це все з глобального розуміти, то це все знаходиться в єдності. Коли ви проходите оці всі часові плани, які називаються космосом, простором і часом, тоді і тому гравітація змінюється від того, от сильніша гравітація на планеті Земля. Вона притягує людину, вона ходить, їй важко, коли вона старіє і так далі, і змінюється. Оця гравітація на Землі така, тому що в часі, так би мовити, якщо говорити грубо, ну, на фізичному рівні, в часі вона далі від Бога, скажімо так, від цієї єдності. І тому от, але тут же ж на цьому плані живуть сутності, які відчувають цю гравітацію менше, або які відчувають цю гравітацію більше. Інколи у вас, коли настрій, ви ж ніби йдете, ніби летите. Це ваша гравітація змінилась, тому що ви підвищили вібрації. І тут досвід дуже глобальний на цій землі.
дуже різний на цій землі, на різних хвилях. Тут можливості розвитку великі. Але починаються вони з такої низької вібрації, тому що вам в дитинстві кажуть, що ви то-то, не біжіть туди, у вас тоді гравітація змінюється, тому що вам понижують вібрацію. Тим чи іншим наказом, приказом, там батьки неправильно вас приймають і так далі. От. До чого це вся розмова? Тому що тут треба пояснити оцей океан енергії, який називається космос, і ну, якби цієї ефірної енергії, яка існує просто за межами простору і часу, і разом з тим вона проявляє цю матерію. І тому от, на цій планеті знаходиться така гравітація, така енергія. На іншій планеті гравітація зовсім інша. Ви стрибаєте, ви можете, якщо ви мандруєте там в снах чи що, по інших планетах, і у вас зовсім інше відчуття. Тому що воно якби фізично знаходиться далі від ближче до центру галактики там чи до центру ядра, ну, всесвіту, скажімо, від цього центральної вісі. Але ви, якщо як духовна особа, себе налаштовуєте на центральну віс, і тоді на вас гравітація не діє, навіть на цьому земному плані. Ну, діє, ви розумієте цю гравітацію, цю енергію. А тут ви просто себе побачили в океані енергії, який є просто ефірним планом. Дякую. Дуже багато. Ну, тут ще є такий нюанс, якби що багато духовних шкіл є, які чисто навчають своїх учнів от тільки користуватися чи взаємодіяти з цим океаном енергії. І більш нічого вони не навчають взагалі. Ну, ми вже декось обговорили, що є там білі магії, чорні магії, але все це, ця магія, це, скажімо, вона одна, це втручання в гармонію Всесвіту. Тобто маг, звичайний, білий, як він себе називає, він вважає, що Бог, ну, трошки не розуміє, він пришлепкувати якийсь і неправильно тут все організував. Тому я втручусь і виправлю цю ситуацію. Добавлю сюди світла, чи висушу цей океан, чи ще щось зроблю. Да? Він може це зробити на певний час, скажімо, наскільки в нього там вистачить власної енергії чи ще якоїсь. От, але потім все це повертається на свої місця, тому що все знаходиться в балансі і рівновазі. Дехто ще каже, що є гармонія, ну, начебто, добра і погана. Гармонія, вона є завжди. Все знаходиться завжди в рівновазі і в гармонії. І навіть якщо, скажімо, хтось там їхав п'яний за кермом автомобіля і в'їхав у стовба, була гармонія, він був п'яний, він був на цих вібраціях, і стоп оце якраз і зупинив, щоб він там ще кудись далі не заїхав, розумієте, да? Не вбив когось, можливо. І того це все гармонія, розумієте. А коли людина вважає, що є, ну, скажімо, якісь погані речі там і добрі, ну, такі вібрації і така у вас гармонія. Тобто ви хочете на якусь іншу гармонію вийти, дивіться в себе і виправляйте її. І оце якраз і є робота з енергіями своїми, коли ви, ну, не магією займаєтесь, не крутите там торсійне поле вправо чи вліво, щоб там зробити гарну погоду чи погану, а знайти себе у цьому місці і перемістити свою точку сприйняття в те місце, де б ви хотіли бути, розумієте? Оце приблизно десь так. Так, і ця точка сприйняття знаходиться в цьому моменті. І от хто відчує теперішній момент, це якраз теперішній момент, це точка існування взагалі. Тобто тут і зараз. Оце от істина, котра, але це не є простір і час. Тут і зараз знаходиться за межами простору і часу. І воно якраз оце, оця от, оце от, ну, це, тут і зараз це саме існування, котре породжує існування ваше. От тільки ви налаштовуєтесь, це якраз цей центр, тільки ви налаштовуєтесь і приймаєте себе з позиції тут і зараз, як гармоніка Всесвіту починає правильно керуватися. Тобто ви знаходитесь у центрі. Як це пізнати? Ну, ми будемо в школі, ну це робота. Це є робота, але для того, щоб пізнати, ви можете, ну, по-перше, ми говорили, що стояти на одній нозі з закритими очами, це є одна така важлива практика, щоб, ну, прийти до рівноваги. Ще крім того ж всього, на фізичному рівні прийти до рівноваги. Але ще є таке прокручування. Прокручування себе навколо осі. Тобто скрутитися навколо осі. І коли людина прийде до того стану, коли вона крутиться, але знаходиться в не, голова її не крутиться, тоді це вже, якби,
получається, ви центруєтесь, ви приходите до цієї центральної осі в фізичному плані, ви тоді сприймаєте фізичний план з точки, з позиції центру. От, це одна із таких практик, прокручуватись треба і в одну, і в іншу сторону. От, це така, така маленька також підказка, але тут слід центрувати свою увагу на тому, де ви знаходитесь, а не де крутиться ваше тіло. Ось, і це також така практика, яку треба відпрацьовувати. Ну, її відразу не треба крутитися там багато раз, треба кілька раз спробувати туди-назад, а потім все більше і більше прибавляти разів. І це також воно працює на центруванні. Тож час нашої передачі добігає кінця. Нагадаю усім поставити вподобайки, підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити майбутніх відео. Хто захоче допомогти нашому каналу, то як це зробити, ви знайдете в описі до даного відео. Ну і поширюйте це відео серед своїх друзів. Будемо розширювати наше коло. Щасти усім! Всього найкращого, радості вам, радості існування. Всього найкращого.